7 квітня вірмени відзначатимуть День материнства, а напередодні свята Миколаївська спілка вірмен України влаштувала для жінок свого товариства святковий концерт. Ще на вході до зали усі представниці прекрасної статі отримували тістечка домашнього приготування із побажаннями всередині. Це одна з традицій святкування Дня матері у вірменського народу. Ще одна – приділяти значну увагу дітям, котрі є носіями національних звичаїв. Дети – это наше будущее, и мы всячески хотим, чтобы наши дети ценили свою культуру, традиции и не забывали, что они живут на Украине, земля, которая их приняла. То есть они должны знать, чтить традиции Украины и Армении. Святкування Дня материнства у вірмен триває протягом місяця. С 8 марта по 7 апреля вся Армения – это не официальный праздник, но традиционный. В это время наши мужчины дарят подарки, делают комплименты. Очень хороший весенний праздник, который мы празднуем ежегодно. И празднует не только город Николаев, эстафета запущена по всей Украине. На свято були запрошені представники влади, вчителі шкіл, де дітей навчають вірменській мові, а також члени спілки. Учасники концерту – талановиті діти, котрі представили національні пісні і танці свого народу. Внести частичку какого-то, наверное, добра, счастья, радости в день такой прекрасный материнский праздник. В рамках святкового концерту нагородили переможців конкурсу на краще фото вірменської жінки. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.